В Україні за підтримки Європейського Союзу стартувала спеціальна програма для енергоощадності. Тепер кожен повнолітній може безкоштовно обміняти 5 старих ламп розжарювальна на стільки ж нових LED-ламп. Програма наразі діє в обласних центрах та великих містах. Де і як можна обміняти старі лампочки, розкажемо у наступному сюжеті. Лампи розжарювання є одним з основних джерел навантаження на електромережі. Вони витрачають у 8 разів більше електроенергії за сучасні лампи. Тому відтепер кожен може зробити свій внесок у посилення енергетичної безпеки України безоплатно у зручному відділенні Укрпошти. Завдяки цьому проєкту ми плануємо замінити близько 50 мільйонів старих лампочок на нові LED-лампи, що в загальному дозволить нам пройти енергетичну кризу та заощадити енергосистемі необхідну кількість електроенергії і загалом в пікові години навантаження зменшити енергоспоживання в середньому на 7-10%. Заявку на обмін лампочок можна оформити у Дії. Це точно гарантуватиме їх наявність у поштовому відділенні. Для цього потрібно обрати у застосунку функцію «Обмін лампочок», вказати свій номер телефону, тип ламп, які бажаєте отримати, та зручне для вас відділення Укрпошти. Під час отримання при собі потрібно мати паспорт та податковий номер. Здебільшого українці приходять у поштові відділення без попередньої реєстрації, бо кажуть, що так зручніше. Дуже хорошо. Дуже зручно. Ми прийшли, швидко обміняли і все. Так як ми живемо все літо, нам взагалі це дуже зручно. Дуже зручно, бо ці старі лампочки вже давно треба змінити. А знаєте, як пенсіонери довго тримають, то я вже вдома в себе змінила, а пенсіонери ще тримають. Ну, от і змінили. Дуже, дуже гарна така акція. Просто і легко. Просто та легко. Я навіть в Дії не реєструвала. Просто прийшла з паспортом і все. За словами директорки Київської дирекції Укрпошти Олесі Копчук, українці дуже активно долучились до програми. Так, кияни за тиждень обміняли понад 162 тисячі ламп, харків'яни – понад 80 тисяч, а дніпряни – 88 тисяч. Ми маємо чудові результати. В суботу у нас був перший мільйон обміняний, і вже станом на вчора було близько 1,5 мільйона лампочок. Нас дуже тішить те, що приходять абсолютно різні верстви населення. Цей проєкт він зацікавив українців, які є свідомими і хочуть допомогти країні пройти оцей період енергетичної кризи. 7 грудня проєкт стартував і в інших містах. Перші партії енергозберігаючих ламп вже надійшли до обласних центрів країни, крім тимчасово окупованих Донецька, Луганська, Сімферополя та Севастополя. А до кінця місяця ламби планують доставити до найменших сіл по всій країні, зазначив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Перші партії ламп надійшли до обласних центрів, а також до Краматорська, Покровська і Кривого Рогу. До кінця лютого лампочки з'являться і в інших містах України. Одна людина зможе обміняти не більше 5 ламп розжарювання, настільки ж енергозберігаючих. Головне правило обміну – лампочки повинні бути в робочому стані. Вікторія Бєлік, Дмитро Таненков. Новини «Правда тут».